цьому займаємо площу тут перед Конституційним судом, проводимо тут мітинг, а після того підемо по вулиці Зелянській, от туди, до представництва ЄС. Вони чекають, що ми без звукомобіля здуємося і нікуди не підемо. Тому йдемо без звукомобіля. У нас нема варіанту. Вони роблять все, щоб ми не попали до міжнародних представництв. Бо їм дадуть по голові. Дадуть по голові, можна властям, щоб вони не вирішать наше питання. Тому займаємо всі площу. Займаємо тут цю площу і стоїмо, передаємо звернення, далі йдемо. Чекаємо підхід нашої колони.